Останніми днями Чернігівщину затероризували тумани. Надзвичайники навіть оголошували жовтий рівень небезпеки. Чернігівський метеоролог розповів про їх причину і про те, чого і кому слід остерігатися. Существують два основних типа туманів по причині їх образування. Це радіаційні тумани. Они обычно, такие туманы, образуются ночью и утром вследствие охлаждения атмосферы и конденсации водяных паров. Но днем эти туманы обычно рассеиваются. И второй тип туманов – это адвективные туманы. Они образуются вследствие перемещения более теплого воздуха на холодную подстилающую поверхность. Радіаційні тумани. З викидами радіації вони не пов'язані, бувають в різні пори року. Адвективні – за наявності перепадів температур, переважно восени та навесні. Вони більш довготривалі. Був цікавий випадок. В 1986 році такі адвективні тумани в феврале накрили майже повністю всю Україну. Ну, польоти в нашому учебному полку нашого льотного училища, звісно, відмінили. Ну, ко мені на метео приїжджає командир, спрашує, яка погода буде в ближайші дні. Но синоптическая обстановка была такая стабильная по прогностическим картам. Ну, я ответил, что ближайшую неделю будут стоять туманы. Он говорит, а следующую неделю? Я говорю, и следующую неделю тоже будут стоять туманы. Ну, так и получилось. Тумани, що спостерігаються зараз, є адвективними і пов'язані з порівняно теплим південно-східним вітром. Тумани та їх причини мають негативний вплив на самопочуття людини. Ми відчуваємо такий якби дискомфорт, ну, швидше замерзаємо при високій влажности. При тумане обычно влажность 100%. Люди часто, многие впадают в такое в депрессивное состояние. У людей, у которых есть хронические заболевания нервной, сердечно-сосудистой системы, они, конечно же, чувствуют себя значительно хуже. Загалом же найбільш явний негатив від туманів через погіршення видимості для автомобілістів і під час авіаперельотів, що створює аварійні ситуації.